Весело, активно і не збавляючи обертів, учасники масового забігу наближаються до фінішу. Пліч-опліч біжать діти і дорослі. Молодшому з них 7 років, старшому – 80. Найповажніший за віком ветеран спорту з легкої атлетики Володимир Федорович Бухонський очолює колону. Розповів, без нього не минає жодний з таких заходів. По-перше, я люблю спорт. Це сам перед. А по-друге, спорт – це здоров'я. І хто розуміє, що таке спорт, от, і що він потрібний кожній людині от, для здоров'я, то це саме головне, що мені дає енергію. От, і я підпитуюся цими моментами і от, участвую по легкій атлетиці по цих забігах. Легкою атлетикою Володимир Федорович захопився, коли перейшов на пенсію. Пригадує, разом з вільним часом побільшало й бажання займатися спортом. Розпочав зі спортивної ходьби. У 77 років чоловік вже мав нагороду світового зразка. У мене почало хорошо получатися по спортивній ходьбі, і через рік я поїхав на чемпіонат світу по спортивній ходьбі в Будапешт. І там я зайняв 2-е місце в світі по спортивній ходьбі. У більшості учасниками масового забігу в Хмельницькому стали правоохоронці. Кажуть, мають бути спортивними і швидкими. Та були серед них і представники інших професій. Загалом бігли всі, хто мав на це бажання. Це пропагандистський захід, щоб показати населенню міста, населенню області, що нема різниці, в якій віковій категорії знаходишся, спорт повинен і фізична культура повинні бути присутніми в тебе на протязі всього твого життя. Тому що спорт – це, перш за все, профілактика здоров'я, профілактика захворювань і взагалі чудово, скажімо, відчуття власного тіла. Після пробіжки для бігунів організували ранкову руханку. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.